Це перед вами дипломна робота випускниці вже Марини Клименченко. Сьогодні це наша колега, вона викладач нашої спеціальності, молодий викладач. Ось перед вами прекрасна її робота, присвячена Лесі Українці, де всі писанки, абсолютно всі, виконуються авторська робота. Ну і відповідна техніка дереворізблення композиційно включена в цю роботу і техніка пірографії. Тобто дипломна робота не складається тільки з однієї техніки, а от поєднання технік. Сьогоднішня виставка, яку ми представляємо в виставковій залі галереї мистецтв, називається «Дивовижний світ писанки». Тут представлено 47 робіт, але всі ці роботи різні, практично в кожній присутні писанки. Писанки виконані в різних техніках. Всі ці техніки вивчають наші студенти на наших дисциплінах. І техніки не тільки писанкарство, і техніки аплікація соломкою, соломопластика, є флористика, є у нас і розписи, дереворізблення, такі із образотворчої це пірографія, техніка, поєднані з писанкарством. Характерною особливістю всіх цих робіт, які ми виконуємо, це якраз оце поєднання технік. Хоча є такі колективні роботи виконані, де тільки техніка писанкарства, але не тільки восковий розпис. І восковий розпис, я хочу сказати, ми вивчаємо не тільки Полтавщини, а й всієї України. Тобто присутні писанки всієї України, тому що писанка, бо є так вислів, що в писанці вся Україна. Техніку писанкарства вони вивчають на другому курсі, потім продовжується практика, курсові роботи, бо тут багато курсових робіт під керівництвом викладачів і курсові дипломні роботи. На сьогоднішній день керівником є голова нашої комісії викладачів, це Ірина Середа, вона лауреат премії імені Панаса Мирної, обласної премії, і вона так само викладач-методист, викладач вищої категорії. Олександр Бондаренко, викладач рисунку в Гадяцькому фаховому коледжі культури і мистецтв імені Івана Петровича Котляревського. Що раніше, якщо писанка, вона несла певне символічне значення, тобто вона виконувала як оберегу функцію, так і відповідно вона призначалась для певної події. Тобто для того, щоб земля родила, писали писанкою символами родючості, для того, щоб там було здоров'я, бажали, вони як побажання ще були, дарували, писали символи здоров'я на писанках. Тобто вони несли певну функцію таку символічну. Якщо дереворізблення, то воно так само і оберегова функція була, але використовувалось, наприклад, більше на виробах ужиткових, наприклад, сани декорували, там меблі, архітектурні там елементи, наприклад, там сволок в хаті могли продекорувати різьбленням, щоб підкреслити цю символічність і збереження. Флористика взагалі це більше сучасна техніка, але знову ж таки квіти, кожна квітка знову ж таки в Україні символізує певний символ. Тобто якщо мак несе квітка певний символ, його, наприклад, колосок для України теж символічний. Колоси, наприклад, пшениці, жита, це родючість, багатство чорноземів саме України. Кожна має якийсь символ, там безсмертник, так само безсмертне життя, волошки, тобто кожна квітка має якусь символіку. Тобто взагалі в Україні дуже багато символізму, тому що кожен елемент несе свою якусь глибоку цінність і символічність. Тобто все пов'язувалось з природою, з людиною, тобто це постійний був взаємозв'язок людини із природою. Тобто в одній роботі, поєднавши кілька технік, можна цілу розповідь зробити? Так, якщо взагалі кожна робота, в цілому використані елементи, наприклад, одні, наприклад, писанки і поєднання, але в цілому це створює певний образ і певну історію і символізм цієї роботи. Тобто якщо ми підійдемо, наприклад, до цієї роботи і із назви те, що це покрова Пресвятої Богородиці, тут також закладений символізм. В центрі це Плещівецька церква. До речі, це єдиний храм дев'ятибанний і саме мурований. Тобто він єдиний в Україні цей
храм плюс. Бачимо на коло те, що вона поєднала так символічно хрест закладений, символ, ікони представлені. І відповідно також по символам побачимо на писанкарстві, тут також майже в кожній писанці присутній символ хрест християнства. Також різні птахи, дерево життя, тобто для того, щоб оцю, так би мовити, споруду і взагалі культуру возвеличити і передати її символізм, значення. Тобто її знову ж таки вони як оберіг впрямовують з квітами, соломопластики, так, тому що квіти – це теж як символ розквіту. Також ми бачимо, що тут є, наприклад, грони калини, також як символ України і збереження і вічності, краси, тобто українського народу теж. Є, наприклад, ось колективна робота, тут також поєднані різні техніки. Вона ілюструє те, що назва писанкові дзвони. І бачимо те, що тут представлені техніки різних технік. Тобто фактично тут поєднані всі види технік, як і дряпанка, мальованка, традиційний восковий розпис, мальованки, писанки, ось тут і такі більше мініатюри, це як іконопис фактично, такий біблійний сюжет зображений, але вже за допомогою фарб. От, аплікація соломкою також техніка досить порівняно із восковою і дряпанкою. Більш сучасна, але також символи традиційні використовуються, самі характерні для України. Мене звати Максим, я навчаюсь в фаховому коледжі культури і мистецтв імені Петровича Котляревського. Я навчаюся на факультеті художника на другому курсі. Нещодавно, в першому семестрі, ми проходили таку техніку, як писанкарство. Із наших робіт мені сподобалась, наприклад, ось ця, тому що тут зображено ось такий символ безкінечності. Він називається в писанкарстві меандр, який також показується на самих писанках. На самих писанках він означає безпеку, охорону від всякої нечисті. Також за символіку, на писанках дуже багато символіки, яка означає дуже багато різних символів. Наприклад, зірка, вона означає, ось, наприклад, зірка, ще зірка. Також може бути ось така інтерпретація зірки. Вона означає чистоту. Це теж, так? Ось таких символів, їх дуже багато, які кожен символ означає щось своє, щось символічне. Ось також ми спілкувалися з людьми на виставці, і також люди дуже подобалась оця робота, тому що із писанок зроблений такий хрест, який в писанкарстві також означав дуже багато чого. Наприклад, якщо зображували рибу, то це знак хреста, це знак чистоти, доброти. І спочатку люди навіть не помічали, що це із писанок зроблений хрест, але як придивилися ближче, то вже помітили, що це саме він, саме хрест. Можна сказати, що писанкарство, те, що саме стосується яєць, то воно більше у нашій культурі відноситься до свята Пасхи, більше релігіозні знаки вкладені. Чи в плані мистецтва, то тут може бути абсолютно... В плані мистецтва оця вся історія самих писанок, вона дуже довга, вона з роками передавалися в різні покоління, різні символіка. Різна символіка була притаманна для різних областей України. На оцих всіх роботах це дуже видно, якщо знати символіку, це прям супер. На парах самих писанкарств ми оце якраз і вивчаємо ці всі символи всіх областей, що значить самий колір, що значить самі символи. Ми це вивчаємо в нашому коледжі фахом культури і мистецтв імені Петровича Котляревського. Із усього, що ти вивчав,
Яка робота тобі запам'яталася найбільше от, по своєму чи символізму, що так сильно вразила тебе, що, можливо, навіть після цього захотілося ще більше займатися даним? Ну, ось, наприклад, ця. Це випускна роботи дівчини, яка навчалася в нашому коледжі. Саме цікаве, що ось ці писанки, які зроблені із тканини, вона із ниток. Вона придумала сама. Це її власна техніка. І бісер. І із бісера також. Така цікава історія була з цими писанками. Вона підходить до викладача і питає, чи можна зробити із ниток писанки. А вона відповідає, ну не знаю, ніколи не робила, спробуй. Вона приносила ці писанки, і ці писанки стали її випускною роботою, яка оздобила там соломопластикою, раму, і це стало її випускною роботою в нашому коледжі. Тобі особисто чим подобається займатися саме цим? Чому воно тебе захоплює? Тому що це така клопітка робота, дуже тендітно треба підходити до цього всього. В подальшому ми будемо вивчати глибше ці всі символи. Ми також будемо робити такі роботи. Я навчаюся на другому курсі, але вже з початку з третього курсу ми будемо працювати над курсовою роботою, яку ми повинні обґрунтувати, чому ми саме взяли ці писанки, чому ми саме взяли цю техніку, продемонструвати цю роботу. Якщо це вас зацікавило, якщо зацікавило ось ці неймовірні роботи з писанками, неймовірна тендітність до цих писанок, то запрошую вас в коледж культури і мистецтв імені Петровича Котляревського. Дуже вам будемо раді, дуже будемо вітати. Дякую вам. Головна мета – це збереження народних традицій. Тобто тут, якщо кожен відвідувач може побачити, це ті символи, які малювали ще наші предки покон віку. Тобто тут відтворені символи, які вдалося зберегти завдяки майстрам, які також відтворювали символіки писанкарства. Також популяризація народного мистецтва України, декоративно-прикладного, тому що тут в основному техніки традиційні народної творчості України, про які багато навіть дехто і не знає, що такі є. І в цілому мета, щоб пам'ятати свою традицію, культуру, наше коріння, тому що ну, це як ідентифікатор того, що ну, те, чим ми відрізняємось від інших народів у світі. Тобто в інших народів своя культура, своя це, а це ми цим відрізняємось. Нам достатньо Україні показати одну писанку для того, щоб показати всю багатство культури українського народу. Запрошую всіх бажаючих відвідати виставку «Великоднє диво» в місті Лубни, переглянути роботи для себе, знайти ті символи, традиції і зберігати наші народні ремесла. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день дуже непросто знайти своє місце в такому сучасному мистецькому просторі, щоб бути хорошим художником, майстром декоративно-прикладного мистецтва, викладачем початкових мистецьких навчальних закладів. Для цього потрібно не тільки знати, вивчати народне мистецтво, але й вміти його осучаснювати, трансформувати. І саме цьому якраз і навчають студенти-викладачі нашої спеціальності. Для тих, хто відвідає цю виставку, я бажаю, щоб поринути в такий дивовижний світ писанки, щось відкрити для себе нове, якусь нову сторінку в писанкарстві, в техніці писанки. Бо, знову ще раз кажу, що це писанка – це той живий спадок, той, який нас на сьогоднішній день об'єднує, допомагає нам себе бачити українцям, самоідентифікації, сприяє зближенню людей і всіх українців разом.